Повна рукавиця копійок. Неужели ти за цим сюди приїхав? По гривні, по дві, видно те, що в касі, то в касах, в магазинах оставалося, вони ж по магазинам лазять. Видно те, що в касах в магазині оставалося, там в цих коробочках з мілочу забирають. Зачем що, скуплятися собиралися? Чи вони трофеї собі такі шукають, я не знаю. Якщо ти сюди за мілочу приїхав і ногу потеряв, то умав тебе.